У Маріуполі поліцейські затримали водія за порушень правил дорожнього руху. Чоловік ніби був на підпитку, до того ж спробував втекти від патрульних. Після того, як його затримали та привезли до лікарні, аби з'ясувати, чи водій пив, затриманий почав картинно втрачати свідомість. Перед тим заявив, що поліцейські його били головою об асфальт. Варто сказати, що поліцейські іноді таки перевищують свої повноваження при затриманні людей. Втім, все частіше звинуваченнями у побитті порушники намагаються уникнути відповідальності і зрозуміти, хто симулянт, кого справді побили, подекуди буває дуже складно. Ольга Мельник продовжить. У Маріуполі поліцейські затримали водія-порушника. Копи розповідають, чоловік не був пристебнутий, при собі не мав водійського посвідчення. Також на перший погляд були ознаки сп'яніння. Воно попитався скрити з місця при нарушенні. Поліцейські припаркували возі магазину «Ласкала» автомобіль свій і пытался скрыться як пішохід. Ми осуществили преследування автомобіля даного його, після чого чоловік був задержан. Після того, як чоловіка привезли до лікарні, він знепритомнів. Однак медики згодом пояснили, що це ніщо інше, як симуляція. Чоловік же наполягав, що поліцейські його били. Ви согласні, брати, ми це свідчимо з допомогою прибору газоаналізатора 2 гектара на місці? Я не в состоянии, потому что вы мне ударили головой об асфальт. Вы можете. И вот поэтому я вот не в состоянии говорить вам ничего. У нас есть заключение от сотрудников больницы, от врачей о том, что вы находитесь в трезвом уме, в здоровом рассудке. Поэтому я вынужден объективно оценивать ситуацию, предполагать ваше поведение как попытку избавиться от ответственности за ваше правонарушение. Ймовірно, перекласти всю відповідальність на поліцейських, звинуватити копів у всіх гріхах, бо таких історій вистачає. Так, певним ходом тривають службові перевірки в гучній історії з затриманням водійки у Києві. Скількох поліцейських, може, перевіряють? Відносно двох людей. А вони працюють або їх відсторонили? На вчорашній день вони працювали. Жінку зупинили за порушення одразу кількох дорожніх правил. Перетин подвійної суцільної, розмови по телефону, а справжня катавасія розпочалася після того, як жінка навідріз відмовилася показувати полісменам водійські посвідчення. Я вас прошу пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ і страховий поліс на основі вашого порушення з незаконної вимоги працівника поліції. Ви чули мене? Другий раз прошу. Правоохоронці кажуть, жінка проявила злісну непокору. Після довгих та гарячих суперечок водійка взагалі сіла в машину. Якщо ви згідно статті 185 не підкоряєтесь, маю право застосувати заходи фізичного примусу. Виді з адвокатом. Дзвоніть кому завгодно. Ви не маєте права, все. Пост обурення у себе на сторінці у Фейсбук написав чоловік головної героїні цієї історії. Мовляв, правоохоронці зламали його жінці руку. Було здійснено звірячий напад на мою дружину. Істота після безуспішних розмов про суть зупинки автомобіля вдерся в автомобіль. Грубо витягнув Оксану і разом із напарником почали їй крутити руки і намагалися надягнути кайданки. Не забарилася реакція від керівництва патрульної поліції України. Начальник цього департаменту Євген Жуков, який уважно подивився відео з нагрудних камер своїх підлеглих, впевнений, що конфлікту можна було б уникнути, якби жінка просто виконувала законні вимоги полісменів. Запущено служебне розслідування по тактичним діям сотрудників патрульної поліції, так як є замічання по їх діям во время задержання. По скриптум. Мені би дуже хотілося увидіти знімок перелому руки і справку із наркодиспансера з аналізами цього милого создання. Протистояння між поліцейськими та людьми не у формі, вкотре розділило суспільство на два табори. Одні кажуть, що полісмени перейшли межі дозволеного і повинні за це нести відповідальність. Вторгатися в автомобіль поліція на той момент не мала оснований. Нет оснований для 185 статьи, то есть за непредъявление есть другая статья, 126, она составлена не была. В дальнейшем девушку почему-то начали уже потом заочно обвинять в
состоянии опьянения, хотя об этом протокол тоже составлен не был. Інші ж переконані, що патрульні не виходили за рамки закону, все зробили правильно. З єдиною обмовкою, як сталося так, що рука жінки тепер у гіпсі, і чи є вона патрульних, треба з'ясувати. У поліції були законні основання і встановити транспортне слідство, і документи перевірити. І навіть в такому випадку, коли чоловік на многочисленні просьби і предупреждення не хоче показувати ні документи, ні навіть там виходити з машини, бувають такі ситуації, в цьому випадку теж було щось похоже. У людей, да, у поліції є право привлечь к ответственности за злостное неповиновение законным требованиям полицейского. Это статья, которая там адмінштраф предусматривает, либо даже арест на 15 суток. Деяких експертів питань більше не до самих копів, а до порушниці. Вона заявляє в відео, що вона вже показувала своє посвідчення іншому працівнику поліції. В цьому треба розбиратися. Я думаю, що показати двічі або навіть тричі свої документи на право водіння або страховку на автомобілі – це, ну, обов'язок кожного законослухняного водія. Як ми бачимо, у кожного своя правда. В Україні агресія, недовіра та суцільні суперечки з тими, чий авторитет в ідеалі має бути непохитним. В офісі омбудсмена кажуть, на поліцейських люди скаржаться дуже часто. Кількість порушень прав людини в сфері правоохоронної діяльності, вона залишається досить стабільно високою. Якщо говорити про абсолютні цифри, то десь приблизно на 35-40% всіх скарг, які надходять протягом року до уповноваженого з прав людини. Звісно, додають правозахисники, не всі ці скарги об'єктивні. І вони лише поглиблюють конфлікт між поліцією і суспільством. Хтось звинувачує копів у м'якості, хтось переконує, що вони діють надто жорстоко. Досить часто відбувається, коли поліція не застосовує до реальних злочинців тяжкі заходи там реагування. Однак застосовують такі до осіб, які вчиняють, ну, фактично лише адміністративні правопорушення, за які передбачена дуже там невелика адміністративна відповідальність там у вигляді якогось штрафу. У поліцейських робота дійсно не з легких. Доводиться спілкуватися з різними людьми. Трапляються дуже агресивні, а то й зовсім неконтрольовані екземпляри. Втім, саме правоохоронцям слід бути стриманими, вміти зважувати і оцінювати свої дії. В першу чергу словом і законом вміти вплинути на порушника. Інакше, кажуть експерти, конфлікти триватимуть і надалі. Потрібно працювати ще в цьому напрямі з патрульними поліцейськими, щоб вони, чітко виїжджаючи на певну ситуацію, бачачи її певні істотні ознаки, в них вже в пам'яті вспливав той алгоритм дії, який потрібно, що потрібно робити в такій ситуації. Інакше буде або надто пасивна з їх сторони поведінка, або надто жорстка, що і те є незаконним і фактично не допомагає суспільству підтримувати правопорядок.